Добрий день, вітам вас у своїй презентації з предмету ВІМГА. Який артефакт кіспрацювання сам все зволив ВУЗ? Вірній час проєкту загарнувала спрацювання від мапового собору. В цій часті сам все покусив закомпонувати свої фотографії з поличним зобразком артефакту до фотографії інтер'єру. Бігом праці сам вимаскував кожний об'єкт в сцені, аби їх наслідній могло вміститися до єднодливої композиції. Першим уколом була векторизація артефакту в трьох варіантах – вторим, шикривим, а автоматичною векторизацією. Останнім уколом було витворити 3D-модель артефакту, тому сам повжив програм Blender. Найперше сам витворив меж об'єкту, а потім сам повжив неколік матеріалу, аби витворив взгляд реалістичного об'єкту.